Операція «Стіна». Пентагон заявляє, контингент американських військ на кордоні з Мексикою залишиться там до кінця вересня 2019-го. Навіщо Трампу військові і наскільки серйозна ситуація? Дмитро Новченко розкаже усі подробиці. На кордоні США та Мексики зараз близько 2500 військових. Їх відправили туди тимчасово, пообіцявши, відрядження триватиме максимум 2-3 тижні, стримати наплив мігрантів і повернутися додому. Але тепер терміни вже вкотре подовжують. Спершу до 15 грудня, щоб Новий рік зустріти вдома, потім до 31 січня і ось тепер новий дедлайн – 30 вересня. В офіційному повідомленні Міноборони йдеться і про функції. Мобільне спостереження, встановлення огорож з колючого дроту, підтримка з повітря. Інакше кажучи, у Пентагоні хоч і погоджуються виконати наказ, але не згодні використовувати своїх офіцерів для затримань нелегалів. Мовляв, їхня місія лише допоміжна. Чому військових залишають на кордоні, зрозуміло. Всім здавалося, мігрантів зупинять. І побачивши, що в Америку їм не потрапити, вони підуть собі додому. Але цього не сталося. І зараз до кордонів Сполучених Штатів висуваються все нові і нові каравани. Цей збирають просто зараз у Гондурасі. На вантажівках, автобусах і просто пішки понад 1000 людей вирушили в бік Гватемали, щоб потім через Мексику спробувати пробратися до Штатів. Йдуть цілими сім'ями, везуть дітей, хочуть втекти від бідності. Але є й просто мисливці за соцвиплатами, яким вдома працювати неохота, якщо в Америці можна попросити притулку і жити на матеріальну допомогу від держави. Сподіваюся, нам дозволять пройти. Ми ж нічого поганого не робимо, просто хочемо кращого життя. Думаю, мексиканці нас підтримають, як і перший та другий каравани. Близько 2500 людей наразі залишаються в Мексиці у тимчасових таборах біженців. І картинка з кордону вражає. Справді, формується третя хвиля. Це щонайменше 1000 біженців, які розраховують, що американська адміністрація таки здасться і відкриє для них кордон. І все це дає підстави Дональду Трампу говорити, мовляв, нас врятує тільки стіна. І не припиняти урядовий шатдаун, доки конгресмени не дадуть на неї гроші. З Вашингтона Дмитро Новченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».